Галереї мистецтв відкрили нову виставкову залу. Тут будуть експонувати сучасне мистецтво. Локацію розмістили у цокольному приміщенні. На стелі після ремонту залишили металеві гачки. На них планують під час виставок розміщувати різноманітні арт-об'єкти. Першим тут експонується олійний живопис Юрія Шаповала. Найбільше подобається в залі його, скажімо, така незвична планування, скажімо, цього залу. По-перше, це що це цоколь, такий, такі якісь є закуточки такі, і воно досить камерне на перший погляд, але в той же час воно вміщує в себе там доволі такі там якби форматні роботи. Тут можна виставляти абсолютно все. Всі предмети можна, арт-об'єкти, це картини, це живопис, це графіку, і можна і скульптуру, і можна і виставку однієї картини робити, і інші мистецькі проекти. Це чудова ідея використати цей простір у галереї. Раніше для виставок залу вже використовували, але епізодично. Тут проводили, зокрема, й благодійні аукціони. Для того, щоб молоді художники, яких в Полтаві, власне, багато, і їм немає де показати свою творчість концептуально. Але є і виставки, які вимагають, знаєте, такої площадки, яка була б дуже камерною і в той же час могла експонат показати. Витрати на ремонт були незначні, оскільки відремонтували тільки стіни та стелю. Також встановили додаткове освітлення. Олександра Шилова, Сергій Купровський, ПІТІВІ.